позашляховик «Хундай Галапер» було придбано за кошти, зібрані працівниками Смілянського виконавчого комітету, та передано нашому земляку, військовослужбовцю Андрію Ковалевському. Автівка пройшла разом з Андрієм складний бойовий шлях. Нині у Смілі її реанімували, буквально зібрали заново, поремонтували та поставили на колеса знову. Сьогодні військовослужбовець її офіційно передав своїм побратимам для виконання бойових завдань. Це теж сміляни, які продовжують боронити нашу державу. Цю автівку більше року тому ми передавали нашому працівнику комунального підприємства Андрію Ковалевському, який в перші дні війни пішов захищати нашу батьківщину. Смілянська міська рада йому передавала цю автівку. Да, вона збереглась в певному вигляді, багато змін зазнала, ушкоджень, але вона ще жива. І сьогодні цю автівку Андрій Ковалевський з нами передає іншому нашому смілянину Анатолію Репалу, для того, щоб ця автівка і далі слугувала заради нашої перемоги. Просто на даний момент вона мені не потрібна для виконання бойових завдань. Хай слугує далі, хай приносить користь на нашу перемогу. Так що нашій славній бригаді передаю далі. Буде в одній бригаді приносити. Да, автівка зберігається в тій самій бригаді, передається від одного смілянина іншому нашому смілянину, який на даний момент захищає нашу батьківщину.